Роберт Шеклі, лицар у сірій в планелі. Спосіб познайомитися зі своєю майбутньою дружиною, який обрав Томас Хенлі, у першу чергу заслуговує на увагу антропологів, соціологів і тих, хто досліджує дивакуватості людської натури. Він дає нехай. Хоч і не показний, але взірець одного із самих незрозумілих шлюбних звичаїв кінця 20-го сторіччя, оскільки звичай цей сильно вплинув на матримоніальну індустрію сучасної Америки, те, що сталося з Хенлі, має неабияке значення. Томас Хенлі був стрункий юнак високого зросту зі старомодними смаками і пороками. Що відзначалися помірністю та помірністю, котра межувала з пороком. У розмовах, що він їх вів з викладачами чоловічої та жіночої статі, все було абсолютно на місці, включно із граматичними помилками, точнісінько відповідними його віку і суспільному становищу. Він був володарем декількох костюмів з сірої фланелі і багатьох вузьких краваток в косу смужку. Ви скажете, що з натовпу його можна вирізнити за окулярами в роговій оправі? Нічого подібного. Ви обізналися, Хенлі ще непомітніший. І хто б повірив, що ця сумирна, безлика, діловито старанна і з усім згідна молода людина в душі одержима спрагою романтики? І як це не сумно, чи не повірив би хто небудь у це? Оманлива зовнішність обманювала лишень свого господаря. Юнаки на Кшалтхенлі у обладунках сірої фланелі з роговим забралом утворюють лицарський орден наших днів. Мільйони і мільйони їх вештуються дорогами наших великих столиць. Тверда хода, швидкий крок, прямий погляд, тихий голос і стандартний костюм, котрий перетворює людину на невидимку. Вони. Як актори чи зачаровані тягнуть сіру рутину свого життя, мріючи перетворити її на щось неймовірне, їх спалює зсередини вогонь романтики. Хенлі закономірно і беззупинно також марив наяву, марив про абордажні шаблі зі свистом, розсікаючи повітря, про фрегати, що розпустивши вітрила. Прямують назустріч світанковому сонцю про таємничі дівочі очі, що дивляться на нього з безмірною тугою з-під прозорої вуалі. І закономірно він марив більш сучасними видами романтики. Проте у великих містах романтика товар дефіцитний, і найбільш завзяті з наших бізнесменів зовсім нещодавно це зрозуміли. І ось якось увечері. До Хенлі навідався гість Гість досить незвичного штибу. У п'ятницю, після довгого дня одноманітної конторської тягомотини, Хенлі прийшов додому у свою однокімнатну квартирку. Він пославив вузол краватки і не без деякої меланхолії почав міркувати стосовно майбутнього уікенду. Дивитися, не кортіло нічого по телевізору, там був бокс. Всі фільми у довколишніх кінотеатрах він уже бачив. Серед його колежанок не було цікавих дівчат, і що гірше за все, шанси познайомитися з іншими фактично дорівнювали нулю. Він сидів у кріслі, поки на Мангеттен опускалися сині густі сутінки, і розмірковував, де б це зустріти симпатичну, вродливу дівчину, і що б він їй сказав. Якби зустрів її і до квартири подзвонили. Без запрошення до нього зазвичай з'являлися лишень комівояжери та агенти спілки сприяння пожежній службі. Однак цього вечора він був радий і такій скороминущій розраді, як дати від коша торговцю, що буде нав'язувати йому свої дурниці. Він різко відчинив двері. І побачив низеньку вертку виряджену людину, що обдарувала його сяючою усмішкою. «Доброго вечора, містер Хенлі! видав чоловічок. Я Джо Моріс з Нью-Йоркської служби романтики з головною конторою у Empire State Building і з філіями у всіх районах міста, а також у Уестчестері і Нью-Джерсі. Наша місія обслуговувати самотніх. «Містер Хенлі, відповідно, обслуговувати вас, не заперечуйте. Інакше навіщо вам надвечір п'ятниці сидіти вдома. Ви самотні, і наша пряма справа, вона ж наше задоволення обслужити вас такому здібному, сприйнятливому, цікавому юнакові, як ви, потрібні дівчата, милі дівчата. Приємні, гарні, чутливі дівчата. Ану бо постривайте. Різко обірвав Хенлі. Якщо у вас щось там на бюро поставки клієнтів для дівок, які працюють за телефонним викликом, на цьому він затнувся. Побачив, що Джо Моріс почервонів, розвернувся і пішов геть, роздувшись від обурення. Куди ж ви? вигукнув Хенлі. Я не мав на меті вас образити. Нехай вам буде відомо, сер! я людина сімейна. Манірно промовив Джо Моріс, у мене у Бронксі дружина і троє дітей. І якщо ви хоч на мить припускаєте, що я здатний пов'язати своє ім'я з якимось неподобством та заради Бога, пробачте. Хенлі провів Моріса до кімнати і гостино всадовив у крісло. До містера Моріса відразу ж повернулися його жвавість і комунікабельність. Ні, містер Хенлі, сказав він. Юні леді, яких я мав на увазі, не є е, е, професіоналками. Це вродливі, нормальні, романтично налаштовані молоді дівчата, але. Але вони самотні. У нашому місті, містере Хенлі, дуже багато самотніх дівчат. Хенлі щомусь вважав, що у такому положенні найчастіше перебувають лише чоловіки. Та невже? запитав він. Так, так, багато. Завдання нью Нью-Йоркської служби романтики, продовжував Моріс, організовувати зустрічі між молодими людьми у сприятливій обстановці. «Хм! – промовив Хенлі. Тоді, наскільки я розумію, у вас дещо, пробачте мені цей термін, дещо на кшалт клубу дружби. Що ви? Нічого подібного. Містер Хенлі, дорогий мій, ви м м м, бували коли-небудь у такому клубі? Хенлі заперечливо похитав головою. А варто було б, сер, зауважив Моріс. Тоді б ви змогли належним чином оцінити нашу службу. Клуб дружби! Уявіть собі, будь ласка, голу залу, десь на другому поверсі у дешевому районі Бродвею. На естраді п'ятеро музику потертих смокінгах понуро тилинькають заїжджені шляхері. Жалюгідні звуки відлітають від стін безутішним відлунням і зливаються з вереском і скреготом вуличного руху за вікнами. Біля стін вишикувалися два ряди стільців. Чоловіки сидять по один бік зали, жінки по інший. і ті і інші не можуть зрозуміти, як вони тут опинилися. Всі намагаються напустити на себе безтурботний вигляд, що, однак, їм досить погано вдається. І всі безперервно димлять цигарками, аби приховати нервовий дриж, а недопалки кидають просто на підлогу, аби чавити їх підборами. Час від часу якийсь бідака наважується запросити дівчину і топчиться з нею, немов патик проковтнув під масними безсоромними поглядами всіх інших. Розпорядник, надутий кретин з ідіотською, немов. Приклеєною посмішкою мотається залом, намагаючись оживити це траурне збіговисько. Але все це намарно. Моріс перевів дух. Це такий анахронізм, який відомий мені під іменем Клуб Дружби. Він протиприродній, вимотуючий нерви, мерзотний обряд, якому місце хіба що десь в часах королеви Вікторії, але аж ніяк не в наші дні. Що стосується Нью-Йоркської служби романтики, то вона зайнята тим, чим вже давно варто було зайнятися. З усією науковою точністю і технічною вправністю, ми всебічно дослідили фактори, що потрібні для організації вдалого знайомства між особами протилежної статі. А що то за фактори? поцікавився Хенлі. Найважливіше з них, відповів Моріс. Це стихійність у поєднанні з перечуттям невідворотної обумовленості. Але стихійність і фатум, як на мене, виключають одна одну, зауважив Хенлі. Звісно, звісно, романтика за самою своєю природою повинна складатися з елементів, що навзаєм виключають одне один. Це підтверджують і складені нами графіки. Виходить, ви продаєте романтику? спитав Хенлі з сумнівом в голосі. Саме так, продукт в його очищеному, первісному вигляді, не секс, що доступний кожному, не любов ми продаємо цю родзинку життя вікову мрію людства, якої не вистачає сучасному суспільству. Дуже цікаво, сказав Хенлі, але те, що він почув від Моріса. Вимагало неабияких доказів. Відвідувач міг виявитися і шахраєм, і дурисвітом. ким би він, однак не був, Хенлі брали сумніви, що він торгує романтикою, тобто справжньою романтикою, тими таємними, мерехтливими видіннями, що вдень і вночі переслідували його. Він підвівся. А, знаєте, дякую вам, містере Моріс. Я подумаю над вашою пропозицією. Але зараз я поспішаю, тому якщо ви не проти, змилуйте, сер. Невже ви дозволите собі відмовитися від романтики? Я перепрошую, але спробуйте нашу систему. Ми надаємо її вам на кілька днів цілком безкоштовно, наполягав містер Моріс. Ось це причепіть під лацкан!» Він вручив Хенлі річ, схожу на мікрорадіоприймач з крихітною відеокамерою. Що це? спитався Хенлі. Мікрорадіоприймач з крихітною відеокамерою. Ха. А для чого? Скоро побачите. Ви лишень спробуйте. Ми, містер Хенлі, сама велика фірма в країні, що поставляє романтику, і наша мета зберегти престиж, для чого ми й надалі маємо намір служити потребам мільйонів. Найбільш вразливих юнаків та дівчат Америки. Запам'ятайте, наша романтика сама фатальна і стихійна. Вона дає естетичне задоволення і фізичну насолоду, а також цілком моральна в очах закону. З цими словами Джо Моріс похапцем потис Хенлі руку і зник. Хенлі покрутив мікрорадіоприймач в руках. Але не знайшов ні шкали, ні кнопок, він начепив його на лацкан і нічого не відбулося. Хенлі знизав плечима, підтяг краватку і вийшов прогулятися. Вечір був ясний і прохолодний. Як і більшість вечорів в житті Хенлі, це був ідеальний вечір для романтичної пригоди, навколо простягалось місто великих можливостей. Воно було щедре на обіцянки, котрі не поспішало виконувати. Тисячі разів бродив Хенлі цими вулицями тверда хода, прямий погляд, і був, здавалося, готовий до всього. Проте з ним ніколи нічого не траплялося. Він проминув якийсь величезний житловий масив і подумав про жінок, що стоять біля високих завішених вікон. Вони дивляться вниз на вулицю і бачать. Самотнього перехожого на темному асфальті. Їм слушно хотілося б знати, хто він, що йому потрібно, і. Непогано постояти на даху хмарочоса, промовив чийсь голос. Помилуватися зверху на місто. Хенлі застиг на місці і швидко озирнувся. Навколо не було жодної душі. Він не відразу второпав, що голос линув з транзистора. Що? перепитав він. Радіо мовчало. Помилуватися містом, зметикував Хенлі. Радіо запропонувало йому помилуватися містом. Так, загалом, подумав він, це і справді непогано. Чому б і ні? Він повернув до хмарочоса. Не сюди, прошепотіло радіо. Хенлі слухняно пішов повз. І зупинився перед сусідньою будівлею. Тут? запитав він. Радіо мовчало. Проте Хенлі здалося, ніби в транзисторі схвально хмикнули. Що ж, подумав він, треба віддати належне службі романтики. Вони, звісно ж, знають, що роблять, і якщо не зважати на таку маленьку підказку, то всі його дії майже самостійні. Хенлі увійшов у будівлю. Викликав ліфт і натис саму верхню кнопку. Здійнявшись на останній поверх, він вже драбинкою вибрався на плаский дах і попрямував до західного крила. В інший бік, прошепотів транзистор. Хенлі розвернувся і пішов в протилежний бік. Зупинившись біля парапету, він подивився на місто. Білі, миготливі вогні вуличних ліхтарів. Витяглися стрункими рядами, тут і там червоними і зеленими цятками перемигувалися світлофори, де-де райдужними плямами розпливалися реклами. Перед ним лежало його місто, місто великих можливостей, щедре на обіцянки, які не поспішало виконувати. Раптом Хенлі помітив, що поряд з ним ще хтось. Так само поглинений видовищем нічних вогнів. Перепрошую, сказав Хенлі. Я не хотів вам заважати. Ви не заважаєте, відповів жіночий голос. Ми не знаємо один одного, подумав Хенлі. Ми ми всього лише чоловік та жінка, яких випадок чи доля звів вночі на даху піднесеної над містом будівлі. Ха, цікаво. Скільки мрій довелося проаналізувати службі романтики, скільки видінь рознести по таблицям і графікам, аби добитися такої досконалості? Крадькома, придивившись до неї, він побачив, що дівчина молода і вродлива. Вона, здавалася, незворушною, але він відчув, що місце, час і настрій, вся обстановка безпомилково обрана для цієї зустрічі, хвилює її. Так само сильно, як і його. Він напружено підшуковував потрібні слова і ніяк не міг їх віднайти. Йому взагалі нічого не йшло до голови, а дорогоцінні миті зникали в нікуди. В підказало радіо. Ці вогні прекрасні. вичавив з себе Хенлі, почуваючи себе останнім ідіотом. Так. відгукнулася дівчина. Майже пошепки. Вони подібні величезному килиму, розшитому зірками або блиску списів у темряві. Подібні вартовим, сказав Хенлі, що споконвічно стоять на сторожі ночі. Він так і не міг зрозуміти, чи сам дійшов до цього, чи просто механічно повторив те, що пискнув ледь чутний голосок з транзистора. Я часто сюди приходжу», Сказала дівчина, я тут ніколи не бував, відповів Хенлі. Але сьогодні, сьогодні я не міг не прийти. Я знав, що зустріну вас. Хенлі відчув, що службі романтики не завадило б найняти сценариста класом вище. Серед білого дня такий діалог прозвучав би просто безглуздо, але зараз, на даху майданчику. Високо над містом, коли в вогні далеко внизу, а зірки близько над головою, це було саме те природнє, що могло видатись будь-якій нормальній людині. Я не заохочую випадкових знайомств, промовила дівчина, зробивши крок до Хенлі. Але я не випадковий, відповів Хенлі, присуваючись ближче до неї. У зоряному світлі. Її біляве волосся відливало сріблом. Дівчина ледь-ледь відкрила рот. Вона дивилася на нього. Настрій, незвична атмосфера, все, що відбувалося, м'яке виграшне освітлення, перетворили її риси. Вони стояли обличчям до обличчя, і Хенлі відчував ледь вловимий аромат її духів і пахощі її волосся. У нього затремтіли коліна. Його охопило раптом. Зніяковіня. Обійміть її, прошепотіло радіо. Діючи, немов автомат, Хенлі простягнув руки, і дівчина притиснулася до нього з тихим, коротким зітханням. Вони поцілувалися просто, природно, неминуче, вони були охоплені наростаючою пристрастю, так як було задумано, на відвороті блузки Хенлі помітив у неї вкритий брильянтами транзистор крихітку. Тим не менше, він змушений був зізнатися, що їх зустріч, стихійна і фатальна, принесла йому, окрім усього іншого, ще й надзвичайне задоволення. На верхівках хмарочосів вже народжувався ранок, коли Хенлі, до решти вимотаний, дістався додому і завалився спати. Він проспав весь день. І прокинувся під вечір голодний, як вовк. Він сидів за обідом у барі по сусідству і розмірковував про те, що відбулося цієї ночі. Все виключно все було чудовим, захопливим і бездоганним. Зустріч на даху. Потім затишна напівтемрява її квартири і те, як вони розійшлися на світанку, тепло її сонного поцілунку, що все ще горіло в нього на вустах, і все одно. Його мучила якась невдоволеність. Хенлі, ставало не по собі від думки про романтичне побачення, що було підстроєне і розігране за допомогою транзисторів, чиї сигнали викликали у коханців відповідні стихійні і водночас фатальні реакції. Без сумніву, служба спрацювала на славу, але щось тут було не так. Він уявив собі, як мільйони молодих людей у сірих фланелевих костюмах з краватками в косу стрічку вештаються містом, підкорені ледь чутним наказом мільйонів транзисторів. Подумки він бачив нічних операторів за центральними пультами керування із обов'язковим двобічним відеозв'язком. Чесні, працьовиті роботяги, які, виконавши норму по романтиці, купують в ранішні газети. І роз'їжджаються на метро по домівкам, де їх чекають дружини, чи чоловіки, дітлахи, це було гидно, але що там не кажи, все ж краще це, ніж взагалі жодної романтики. Такий є прогрес. Навіть романтику довелося поставити на солідну організаційну основу, не те, що вона пропала у всій цій катавасії. І взагалі, врешті, вирішив Хенлі. Чи так же дивно, якщо розібратися за суттю? В середні віки, аби відшукати зачаровану красуню, лицар запасався у відьми талісманами, а сьогодні комісіонер постачає юнака транзистором, котрий робить те саме, що й талісман, і судячи з усього, куди швидше? Зовсім не виключено, подумав він, що справжньої стихійної фатальної романтики взагалі ніколи не було. Може, задля цієї справи завжди був потрібен посередник. Хенлі не ризикнув додумати цю думку до кінця. Він розрахувався за обід і вийшов на вулицю пройтися. Цього разу тверда хода і швидкий крок привели його до кварталів міської бідноти. Вздовж тротуарів тяглися ряди ящиків для сміття, а з брудних віком дохідних домів долунало сумне соло на кларнеті. А також верескливі голоси жінок, що сварилися. З За капелку на нього витріщалася смугаста кішка, що чкурнула невідомо куди. Хенлі зупинився і вирішив повернутися назад. А чому б не пройти ще трішки далі? підштовхнуло Радіо. Скрадливий голос ніби пролунав у нього в голові. Хенлі дещо зіщулився і пішов далі. Тепер на вулицях стало безлюдно і тихо, як у склепі, сліпі громади складів, залізні жалюзі на вікнах магазинів все це змусило його додати ходи. Є пригоди, яких, напевно, шукати не варто, подумав Хенлі. Для романтики тут хех, саме обстановка що не на є відповідна. Даремно він послухався радіо і не повернувся у свій звичний, залитий світлом впорядкований світ, та раптом. Він почув якусь метушню і, придивившись тісний провулок, побачив, як двоє чоловіків чіпляються до дівчини, а та безуспішно намагається їх позбутись. Реакція Хенлі була стихійною та миттєвою. Він приготувався накивати п'ятами і привести поліціянта, а краще за все двох чи трьох. Але тут завадив транзистор. Самі впораєтеся, сказало радіо. Чорта лисого, я впораюсь! сяйнуло в нього в голові. Газети пістрявіли замітками про сміливців, які вважали, не мов би їм під силу впоратись з бандитами. Зазвичай всі вони потрапляли до лікарні, де на дозвіллі могли поміркувати про прогалини своєї освіти у частині кулачного бою. Проте радіо не відставало, і Хенлі, підкоряючись фатальній неминучості і зворушений жалібними благаннями. Зважився! Він зняв окуляри в роговій оправі, поклав у футляр, засунув його до задньої кишені штанів і стрімголов кинувся у похмуру прірву проволку. Він налетів на бак для сміття, перекинув його і досяг врешті місця подій. Грабіжники чомусь його не помітили. Хенлі схопив першого з них за плече, повернув до себе обличчям і наніс хук правою. Людина захиталася і впала би, якби не стіна. Його поплічник випустив дівчину і кинувся на Хенлі, котрий зустрів його потрійним ударом двох кулаків і однієї ноги. Той завалився, пробурмотівши ну окей, окей, полегше, приятелю. Хенлі повернувся до першого. Бандит налетів на нього з несамовитістю розлюченої кішки. Однак, як не дивно, вся навала ударів пропала в холосту, і Хенлі. Вклав його на підлогу одним точним ударом лівою. Грабіжники піднялися на ноги і кинулися на навтьоки. Хенлі розібрав, як на бігу один пожалівся іншому, ніж отак заробляти на життя, краще ноги простягти. Ця репліка явно не значилася в сценарії, тому Хенлі залишив її поза увагою та повернувся до дівчини. Вона вчепилася в нього, аби не впасти, і ледь-ледь могла вимовити. Ти. Прийшов. Я не міг не прийти, сказав Хенлі, хоча насправді повторив це за чутним суфлером. Я знала, прошепотіла вона. Хенлі побачив, що вона молода і вродлива. У світлі ліхтаря її чорне волосся відливало антрацитом, а напіввідкриті вуста карміном. Вона дивилася на нього. Настрій. Незвична навколишня атмосфера і м'яке виграшне освітлення перетворили її риси. Цього разу Хенлі обійняв її, не чекаючи, підказки він вже потроху засвоював форму і зміст романтичної пригоди, так само, як і надійний образ дій, котрий веде до виникнення стихійної і в той же час фатальної пристрасті. Не гаючи часу, вони відправилися до неї на квартиру. Дорогою. Хенлі помітив, що в її волосі є величезний блискучий смарагд. і тільки значно пізніше він здогадався, що це не дорогоцінність, а майстерно замаскований радіоприймач. Увечері другого дня Хенлі знову не сиділося вдома. Він йшов вулицею і намагався заспокоїти бісенятко невдоволеності, що тихенько шкрябалося всередині. То була чудова ніч, повторював він собі, ніч ніжних тіней, шовкових локонів, що пестили його обличчя, і сліз вдячності, коли дівчина плакала в нього на плечі. Однак, однак, дівчина виявилася не на його смак, як зрештою й та перша, і з цим сумним фактом нічого неможливо було вдіяти. Неможливо ж насправді зводити умання двох цілком чужих одне одному людей. І очікувати, що полум'яна миттєва пристрасть обернеться любов'ю, у любові свої закони, від яких вона ні за що не відступає. Кенлі все йшов і йшов, але у ньому міцніла впевненість сьогодні. Він обов'язково віднайде своє кохання, бо цієї ночі рогатий місяць висів низько над дахами, а легенький вітерець приносив з півдня. Змішаний аромат чогось екзотично пряного і до болю рідного. Радіо мовчало. Він йшов на вмання. Він сам, без будь-яких підказок, знайшов маленький парк на березі ріки, і до дівчини, що самотньо стояла біля парапету, він наблизився з власної волі, а зовсім не за командою з транзистора. Він зупинився поряд з нею і поринув у споглядання. Ліворуч? Сталеві канати Великого моста розчинялися у темряві, нагадуючи величезне, величезне павутиння. Ріка несла свої чорні маслянисті води, раз за разом утворюючи за течією маленькі вири. Завив буксир, йому відповів інший. Вони перегукувались, як душі, що заблукали вночі. Транзистор не поспішав з порадами, тому Хенлі почав. Приємна ніч. Можливо, відповіла дівчина, навіть не повернувши голови. А можливо, і ні, додала вона. «В ній є краса, сказав Хенлі. Для тих, хто захоче її побачити. Дивно. Аж ніяк не очікувала почути. Невже? спитав Хенлі і присунувся до неї на крок. Невже це справді так дивно? Невже дивно, що я тут і що ви теж? Може, й ні, відповіла дівчина, і нарешті обернулась та подивилася Хенлі в обличчя. Вона була молода і вродлива. У місячному світлі її каштанове волосся сяяло бронзою, настрій, незвична навколишня атмосфера, м'яке виграшне освітлення перетворили її риси, від несподіванки. Вона ледь-ледь привідкрила рот, і тут його осяяло. Ось вона, пригода. По справжньому стихійна і фатальна. Не радіо привело його сюди. І не радіо нашіптувало потрібні слова, підказувало, як себе вести. Хенлі подивився на дівчину, але не помітив у неї на блузці або у волосі нічого схожого на транзистор. Він знайшов своє кохання. Без допомоги Нью-Йоркської служби романтики таємні мерехтливі видіння, що переслідували його, нарешті здійсняться. Він простягнув руки, і дівчина пригорнулася до нього з ледь чутним зітханням. Вони поцілувалися. Вогні великого міста заблищали і змішувалися з зірками на небі. Місяць схилявся все нижче і нижче. А над чорною маслянистою рікою сирени обмінювалися траурними вістями. Дівчина перевела подих і звільнилася з його обіймів. Я вам подобаюсь? запитала вона. Ха, подобаєтесь? вигукнув Хенлі. Та не те слово. Я рада, сказала дівчина. Тому що я. Дослідний взірець вільної романтики, який вам надав на пробу трест виробництво великої романтики з головною конторою у Нью-Йорку, штат Нью-Джерсі, наша фірма пропонує до вашої уваги істинно стихійну і фатальну романтику на будь-який смак. Спираючись на останні технологічні дослідження, ми змогли ліквідувати грубокустарні пристрої типу транзисторів, котрі привносять скутість і відчуття підневільності там. Де ви повинні відчувати повну свободу і жодного контролю? Ми щасливі, що наш дослідний взірець припав вам до душі. Не забудьте, однак, це є тільки взірець. Перша проба того, що вам може запропонувати виробництво великої романтики з філіями по всьому світу. У цьому проспекті, шановний сер, викладено кілька типових проектів. Можливо, вас зацікавить цикл Романтика під всіма широтами. А якщо ви вирізняєтесь сміливою уявою, вам, вірогідно, більше підійде пікантний набір романтика крізь віки. Зверніть увагу на постійно діючий міський проект. І. Вона вклала йому в руки тоненьку книжечку з яскравими ілюстраціями. Хенлі втупився у проспект, потім перевів погляд на дівчину. Він рости з пальці. І книжечка з шелестінням злетіла на землю. Сер, я сподіваюсь, ми не образили ваші почуття, сказала дівчина. Це чисто діловий, неминучий, проте нетривалий бік романтики. В подальшому. Наша романтика відразу ж стає стихійною і фатальною. Ви тільки будете раз на місяць отримувати рахунок поштою у звичайному конверті без позначки відправника. І. Але Хенлі. Вже втікав, він біг вниз по вулиці. На бігу він висмикнув з лацкана піджака транзистор та пожбурив його у стічну канаву. Комісіонерам від романтики так і не вдалося всучити Хенлі свій товар. У нього була тітонька, який він зателефонував, і та, збуджено квокчучу слухавку, тут же влаштувала йому побачення. З донькою одного зі своїх старих друзів. Вони зустрілися у тітчині й вітальні, тісні від надлишку прикрас і дрібничок і, затинаючись на кожному слові, добрих три години теревинили про погоду, про політику, про роботу, про коледж і про спільних знайомих. Тітонька, сяючи від радощів, частувала їх кавою і домашнім печивом, розриваючись між кухнею. І яскраво осяяною вітальнею. І, мабуть, щось у цих суворо офіційних оглядинах, що відгонюють сивою давниною, подіяло на молодих людей, подіяло самим позитивним чином. Хенлі почав до неї залицятися. Вони одружились за три місяці. Цікаво зазначити, що Хенлі. Був одним з останніх, хто знайшов собі дружину таким чудернацьким, старомодним, ненадійним, безсистемним і непродуктивним способом. Бо компанії з обслуговування відразу ж зметикували комерційні перспективи метода Хенлі було складено графік кривої впливу, знітення, зніяковіння на психіку, і більше того була прорахована. Навіть фінансова оцінка ролі тітоньки у системі американського залицяння. Ось чому один із самих розповсюджених і високо цінованих сьогодні видів обслуговування в асортименті таких компаній: надавати стандартних тітоньок у розпорядження молодих людей чоловічої статі, забезпечувати цих тітоньок сором'язливими дівчатами. І піклуватися про відповідну обстановку. А саме яскраво освітлену, вставлену дрібничками вітальню, незручну кушетку і енергійну літню даму, котра заклопотана кавою і домашнім печивом, що вривається до кімнати через точно розраховані проміжки часу. Дух, кажуть, перехоплює до запаморочення. Результати просто вражають. Аудіокниги українською Вподобай це відео. Підпишись на канал, розповзють його серед друзів, і напиши декілька коментарів для підтримки. Друзі, канал існує лише дякуючи вашим пожертвам. Реквізити Патреону та картки Монобанку в описі. Буду щиро вдячний за будь-яку підтримку. Давайте українізувати цей світ разом. Слава Україні! Почуємося на калідорі!